Вітаю всіх на каналі Українська кухня. Сьогодні ми приготуємо сирно-грибний суп-пюре. Я вирішив доробити рецепт від Євгена Клопотенка, скориставшись порадами своїх друзів та колег. Замість курячої гомілки в мене буде куряче філе. Також додамо печориці, які мають придати певного аромату та смаку супу. Також нам знадобляться морква, картопля, цибуля, часник та, звісно, сир. Все ми гарно миємо та добряче заливаємо водою. Доки овочі відпочивають в водичці, можна зайнятися іншою стравою – курячими відбивними, з яких я і поцупив трохи філе. Я розчавив часник, подрібнив цибулю. Зараз відправлю все це до курки, щоб вона не чекала на самоті, і буду займатися іншими овочами. Отже, в нас тут цибуля, часник, гриби, картопля, морква, курка. Все це я додав до каструлі, вмикаю газ і починаю смажити, доки Збройні Сили України смажать кацапську орду. Щоб краще було смаження, я додав трохи вершкового масла та соняшникової олії. Все це потрібно буде ретельно перемішувати під час смаження. Доки все смажиться, можна натерти сир. Я вирішив, що одного твердого сиру буде замало, і що грибів, як і сиру, також не буває багато. Тому я додав плавлений сир з печерицями, звичайно. Натертий сир вже чекає свого часу, а тут у нас все смажиться. Ви навіть не уявляєте, який зараз аромат панує на моїй кухні. Смажений часник, цибулька. Гриби, як бачите, виділили багато води і маємо дочекатись, доки вона трохи випарить. Курка вже стала білою, це говорить про те, що скоро вже потрібно буде заливати свіжу воду. Отже, я залив все водою, так, щоб вона сховала в собі всі інгредієнти. І тепер ми маємо дочекатись, доки наш суп закипить. Гриби та курка виділяють таку пінку, яку краще зібрати. Наш суп закипів. Закриваємо його кришкою та чекаємо, доки звариться морква та картопля, щоб блендер їх легко перемолов. Отже, у нас все зварилось. Зараз за допомогою блендера ми все це зробимо однією структурою, скажімо так, додамо сиру і будемо варити ще пару хвилин. Забув сказати, що в процесі варки я додав трошки солі. Солі додаєте за смаком, але пам'ятайте, що сир, якщо він солоний, він також може зіпсувати взагалі страву. Отже, занурюємо отак в блендер. І дивіться, яка краса. Бляха, я забув прибрати курку. Раджу того не робити. І курку треба звідти забрати заздалегідь. Ось вам і ляп. Це останній вже, скажімо так, акорд. Пам'ятайте, що будь-якому блендеру треба давати відпочити. Ви працюєте до 15 секунд, вимикаєте і даєте йому спокій, аби ваш мотор не згорів. Бо всередині, в блендері, в звичайному, там нема охолодження. Тому він просто згорить, і це не буде гарантійним випадком, і виробник просто вам відмовить. Бачите, у нас вже те, на що ми очікували. Нарешті, найочікуваніший інгредієнт саме для мене. Сир пішов в каструльку, і ми чекаємо та трошки мішаємо, щоб він трошки дійшов до кондиції. Ось бачите, яка краса. Я зняв його з вогню, але він досі грає.
Не знаю, чи має бути саме такої консистенції сирний крем-суп, але аромат в нього просто неймовірний. Доки сир плавився, ще трошки. Ще. Яка глибока тарілка. Ще. Мабуть, цього буде досить. Так от, доки сир плавився, я порізав куряче філе, яке мені вдалося врятувати від блендера, та подрібнив томат. Томат я заздалегідь тримав в холодильнику, аби його температура була максимально контрастною до температури супу. Дивіться, яка подача. Я додам зверху ще трошки молотого перцю і з радістю запрошую всіх до столу. Смачного!